Дороги – чи не найболючіше питання області та й України в цілому. Фінансування часто не вистачає на важливі міжнародного та державного значення. Що вже тоді говорити про віддалені села? В деяких населених пунктах області дорожні покриття не відновлювали десятки років. Як от у Зарічові на Перечинщині. Проте ситуація змінилася з входженням села до Перечинської ОТГ. Буквально за 2 роки тут вдалося відремонтувати ряд вулиць. Ми вже протягом останніх років ремонтуємо в першу чергу дороги, тому що люди це просять. Минулого року зроблено вулицю Горького, далі частину Толстого, Духновича. Зараз ще кошти виділено доробити вулицю Горького, планується там 300 метрів доробити. Вулиця Суворова там наверху, зараз бачите, техніка вже почали робити, там виділено 1 100 000. І протяжність десь 500 метрів буде зроблено. Щодо сум, то ще кілька років тому вони були просто нереальними для села. Вулиця Духновича, протяжність 381 метр, там ширина 4,5 метрів дороги, там 1 036 000. Далі частина, то йшло поточний, вулиці Толстого, 200 000, 115 метрів. Горького вулиця 1 800 000 минулого року. Додамо, що вулицю Суворова почали ремонтувати нещодавно. Зі слів голови Перечинської ОТГ, були певні проблеми з тендерними процедурами. 2 рази зірвався тендер по визначенню підрядника, і поки ці всі процедури пройшли, от дійшли до такого періоду, що зараз ідуть підготовчі роботи, і при настанні сприятливих умов буде заасфальтовано ще не вся вулиця, але десь половина вулиці Суворова, а також доробляємо вулицю Горького. В наступному році інфраструктуру в селі також планують вдосконалювати. Голова ОТГ каже, що зробити все відразу навряд чи вдасться, а от поступово – реально.